привіт! І я та сама людина, яка дивилась «Постукай в мої двері» купу разів. І коли я почула, що на Росії будуть знімати ремейк цього серіалу, то розуміла, що вийде щось доволі посереднє. Проте я не думала, що все буде настільки погано. Тіктоці витягали мене під відео з уривками цього серіалу, питали мою думку та чи буду я це дивитись. Не буду, і вам не раджу. Але якщо хтось не бачить проблеми в монетизації російського контенту, я перерахую вам інші причини, чому не варто дивитися цей серіал. Що ж з цим серіалом не так? Сьогодні про це й поговоримо. А перед початком не забудьте підписатися на наш телеграм-канал з українською озвучкою турецьких серіалів. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Про те, що вони готують адаптацію, я почула давно. Правда, жодного бажання її переглянути в мене так і не з'явилось. Думаю, всі розуміють, чому. Потім в інстаграмі в розділі Reels мені на очі потрапили фрагменти самої адаптації, і такого я ще дійсно не бачила. Такого лайна. Отже, історія та сама. Є бідна студентка Саша Гардєєва, яка через втрату стипендії так і не змогла закінчити університет, і винен всьому Сергій Градський. Називати ми його будемо Сірожа, бо найбільше він і не тягне. Навіть самі глядачі цього серіалу підшутковують над його гримасою. Роль робота він сприйняв занадто серйозно і буквально не видає жодних емоцій. На його фоні головна акторка виглядає більш вдало. Ну, вона принаймні симпатична, але це до моменту, поки вона не починає грати. Бо якщо Сірожа просто беземоційне щось, то Сашка настільки погано грає, що в якийсь момент стає соромно. Цей театр абсурду нагадав мені наш дуже популярний і вкрай невдалий серіал «Школа» з Лізою Василенко в головній ролі, яка теж, хоч і була симпатичною, грала вкрай погано. Охреніла стерва зовсім! Паша, ти бачив? Блін, дура! Кінчена взагалі. Тепер ми можемо перейти до більш дорогорядних персонажів, і тут варто зосередити увагу на тому, що в турецькій версії вони були зовсім не другорядними. Вони були цікавими, відкритими, і спостерігати за ними інколи було навіть цікавіше, ніж за головною парою серіалу. Айдина, Айфер, Сейфі та подруги Еди, сцени з ними додавали рамкому тієї самої влучної комедії, за якою було цікаво спостерігати. А що ж в адаптації? Почнемо з подруг Еди. Якщо Свєта, Джерен та Люда, Мелек якось це вписує, то що сталося з Маргаритою, Фіфі, і я не знаю. Варто тільки згадати, наскільки різними, цікавими і чіпляючими були подруги Еди в оригінальній версії. Кожна по-своєму доповнювала сюжет. Яскрава, божевільна, зухвала, трохи цинічна Фіфі з її приголомшливими чорними образами, а також жіночна, стильна, модна і при цьому ділова Джерен. Тут це просто три сірі жіночки, які майже не відрізняються одна від одної. Не менш невдало виглядають Кіра, Періл та Олег, Енгін. Про Кіру, яка на фоні солодкого Олежика виглядає більш мужньо, я взагалі мовчу. До речі, Олежик, на мою думку, краще б писався на головну роль. Принаймні, гірше для і без того вкрай поганого серіалу він би не зробив. А що там колишня Серкана Балата? Це також якийсь сюрреалізм. Якщо в оригінальній версії мені просто не дуже імпонувала Селін, хоча в своїй ролі вона виглядала дуже переконливо і органічно, то тут ми бачимо жіночку явно старшу за головного плейбоя. І навіть з тим, що зі своєю ролью вона вправляється більш вдало, дивитися на це тяжко. Вона дійсно не схожа на колишню, більше на старшу сестру чи навіть маму, яка гарно за собою слідкує. Це, до речі, ще одна проблема цієї адаптації. Молодих персонажів грають люди, які навіть за віком не підходять на цю роль. Певно, найадекватніший дует цієї адаптації – це Erdem і Лейла. Так, грають вони теж далеко не ідеально, але тут є мінімальне влучання в оригінальну версію. До речі, роль головного антигероя Каана Карадаги зіграв персонаж з цікавою фамілією Обухов. На цих вирізках я його не побачила, але що можна очікувати від персонажа з фамілією АК Обухівський туалетний папір? Загалом, це все те, що псує серіал найбільше. Так, тут немає тих романтичних локацій, від яких захоплює подих, костюмери також не віддали своїй роботі, і образи героїв якісь сірі і нецікаві. Пропало все. Чого варта лише сукня Еди, яка в момент виходу серіалу стала дуже популярною. Та й загалом кожен лук виглядав дуже цікаво і цілісно, що навіть породило меми про те, що бідна студентка Еда одягалась краще, ніж заможні персонажі. Тут все однаково нудно. Каблучку, яка теж стала хітом і всі мріяли про точно таку ж, вони також зіпсували. Вона більше схожа на біжутерію, яку продавали в шкільному магазині канцелярії, ніж на люксовий подарунок мільйонера, як це було в оригіналі.
Та навіть заставку оригінальної версії я вивчила за декілька серій, і вона часто засідала в мене в голові. Тут це просто пісня, яка точно не може змагатися з оригіналом. Щось хорошого я так і не побачила, тому мені тяжко зрозуміти українців, які це дивляться. Навіть якщо абстрагуватися від того, що відбувається в Україні щодня через напад Росії, я б все одно не дивилася і не радила цей серіал. Це не адаптація, це пародія дуже поганої якості. В той час, коли Туреччина продукує так багато цікавих проєктів, дивитися це тотальна неповага до себе та творців оригінальної ідеї. Ба навіть в нас, зовсім незаможної країни, яка не має достатньої кількості фінансів для розвитку вітчизняної індустрії кіно та серіалів, є купа цікавих проєктів. Ну ось, як ви й просили, я поділилась своєю думкою і хочу почути й вашу. А якщо ви не бачили нарізок в Тіктоці з цим серіалом, то можете просто поділитись думкою про це відео і списком улюблених турецьких та українських серіалів в коментарях, аби кожен зміг знайти для себе щось цікаве. Також поділіться ідеями, про що б ви хотіли наступне відео. І не забувайте також про лайк і підписку. А на цьому я з вами прощаюсь. Цьомики-бомики!